take me deeper, saturate me. Я до вас провожаю. Іди, провожай нас піснями. Oh, run into the water, Jesus, take me deeper, saturate me. І мені не бачиться, що буде. Закривай двері за нами. Важно, кухню прибери, бо тобі буде важно, що буде. Буде боляче. Ніщо не остановить. Палить тебе завжди. Боже мой. Галопане. На радуще. Що всі уходять? По-любому. Зараз гітара поклоніться, зупиниться. Їду на роботу, вже пообідала. Зараз не забуду на роботі швиденько поділитися чимось корисним, дечим корисним стосовно схуднення. Мені нагадали підписниця, глядачка нагадала. А їдемо, чоловік розказує, що відвозив пакет гуманітарної допомоги жіночці, яку він бачив в Херсоні. Ну, тобто там родичка передавала. Дещо, коли вони їздили, і каже, а зараз побачились вже в нашому місті, бо вона поїхала, вона. І, звісно, людям дуже важко, бо, ну, коротше, це взагалі важко говорити, бо рашисти відійшли на інший берег, і звідти лупашат, і прилетіло в будинок. Людям по 70 год, вони нажили, вони просто старість свою жили спокійно, і тепер їм просто... Ну, от вони щось нажили і мали просто жити, а зараз нема. Таке, літні люди, нема куди вернутися. Ну як і багатьом. Це жестяк. І хлопця побачив на базарі з Херсон, ну, з Херсонської області. Міша там розмовляв, каже, розповідав, каже, з чого почати, з поганої новини чи з доброї. Міша каже, ну, з поганої. Бабусін дім прилетіло. Прям розбила дах, розбила. Вони ж стоять, вони з цих заградів, з артилерії. Вже питає, хоч живі, каже, їх вдома не було. Лупашат просто як, ну, рашисти. Що не закона, не командуючих нікого. Таке от лупашат дали рукам зброю. Вони ото так стояли ж там. Вводили свои правила жизни русского мира, відійшли і лупашать. Так я на роботі роздягаюсь і швиденько за можливістю прибираю. Залишила бардак просто жуткий. Дивіться, перше, що хочу поділитись. Це... Можу причепити. Так, це канал на Ютубі, який мене дуже підкорив. Він стосовно схуднення. І коли мене видно, там, слава Богу. І. Так, хвилиночку. Так. Канал на Ютубі, який мене підкорив про схуднення. Називається чи то Сергій Обложко, чи то Андрій Обложко. Коротше, просто набираєте на Ютубі Обложко похудіння. Дуже класно мужик розказує. Він відкриває, що харчування – це гігієна, це не досуг, це не відпочинок, це гігієна. І як ми не вмиваємось брудною водою або з калюжі, то так ми і не маємо їсти. Типа, чого ми тоді їмо, якщо ми з помийки не вмиваємося? Зараз в Україні війна, то ми пили із калюжі, ну не ми, люди пили із калюжі, коли не було води. Але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Далі. Оце він дуже мені подобається, його слухаєш і хочеться прям пронікатися, жити те, що він каже робити, тому що, ну, дуже так він якось вдохновляє російською мовою, але, як то кажуть, полезна берем.
Я слухаю його, я слухаю. Що почала я робити? Я вибачаюся, я бігом, давайте я скажу і виключусь, буду робити діла. Я почала, по-перше, записувати те, що я їм, але в телефоні. Просто в мене в телефоні є така функція замітки. Я не знаю, чи то вона встроєна в айфон, я вже не пам'ятаю, чи я її з апстора качала. І я прям записую. Ви знаєте, я коли старала записувати, я здивувалась, тому що жру я помойку. У мене ото лати, капучино, булка, круасан. Перехватилась, ну таке, корисного мало. А суть така, що треба, щоб на тарілці були овочі, зелень. Ну те, що ми все знаємо, але не вистачає якогось поштовху. От він може бути для багатьох із вас поштовх. Для мене, наприклад, це откровення, да? Що їжа, харчування – це гігієна. Це не досуг, це не хобі, це не відпочинок. Це гігієна. Я как у дурака. Алло, ты где? Что ты тут так долго берешь? Ужас. Просто ужасно, господи. Я поняла. Ну хорошо, давай. Ты уже там отзанимался, все в порядке? Я знаю. Ну хорошо, давай. Угу. Молодец. Добре, давай. Їхали, Ларису підвозили. Та й це. Мені аж трясуть. Ага, ага. А в мене все. Я достала камеру сказати, що зараз підемо в Макдональдс. І все це время камера включена, але я поняла, відвернула. Ви думаєте, буде трупи там тут? Звісно. Може, ужас. Живі? Ні, ну їх вирізають. Може, живі, Ларис. Слушай, ми знаємо. Їх вирізають. Боже, це так страшно. Це, походу, таксі чи що це було? Вроді так, що таксі? А мені шашки зверху показали. Уже знаєш, якщо хтось шов, біжав, і він вивертав. Алло. Прикинь, перед Рождеством комусь горе. Господи, вообще. Короче, я тут сіра вашого вийду. Хорошо, давай. Я вдома, і в нас, в общем, я прийшла додому. Діти кажуть, що вже був Санта. Сказав, ну як Санта? Ісус родився. Коротше, поклали подаруночки під йолочку, трошки прикрасили ялиночку, ще треба. Ти перебрала іграшки? Вікторія не стала вішати інші іграшки. Я сказала, які подобаються, ті віша. Оце взагалі як пісюн висить, я теж не хочу. Взагалі-то в нас така ситуація з ялинкою, що... Одні ті ж асоціації, ти згодом. Ситуація така, що якось раніше було... Ну, якби прикольно, як мистецтво, старі іграшки. В нас багато старих іграшок. Є ото там червона шапочка, там з червоною капелюшок. Є оце взагалі стара іграшка із колекції Чіпаліна. Горошок, там цибулинка, перчик. Потім були там Папушкіну, щось там, золотий грібішок. Коротше, а зараз в цьому році я, наприклад, взагалі не хочу оце цих совєтських ігрушек вішати. Мені взагалі пофіг на іскусство, на творчість. Я настільки не хочу совєтчини. Оце як, знаєте, як ото, як ви заговорили українською мовою? Ну як? Лігли ми спати 23 февраля, пожелали всім спокійної ночі. А 24-го прокидаємося, отак от і цей. Той, хто тікав, залишаючи свій будинок і переживаючи за життя, той зрозуміє. А той, хто загубив рідних, або я сьогодні казала, як одних вигнали, а другим розбомбили, той зрозуміє. То я б взагалі отак оці всі совєтські познімала, викинула оцю всю ніщету і повісила сучасні нормальні іграшки. Нічого в мене... Ніяких емоцій зараз не визиває. Ну, коротше, підемо знімемо. У Лісія забрали телефон, він не проголосував за футбол. Вікторія тепер давить на мою совість, каже, отак от, нема чого забирати телефони у дітей. Бо не тільки ми сидимо в телефоні. Не тич, бо не видно. Не тільки ми сидимо в телефоні. Телефону багато чого залежить у наш час. Особливо, коли багато чого... То треба сидіти в телефоні напополам з тим, щоб вдома щось робити. А ми прямо... Тема закрита. Ми прямо всі... Кажу, да, неприятненька ситуація для материнської совісті. Що ж робити? Хоч я попрошу Мішу, він не піде, ти підеш. А чо?
Я Толіка попросив. А? Зачем? Пусть Міша йде. Ну бачиш, Елісей, бо треба що треба? Не сидіти в телефоні, як дебіли. Дебіл. Дебіли. Ні, я звертаюся до двох людей. Ти прибрала ящики? Прости, а чого на кухні срач опять? Тому що ми кушали. А де ти прибрала? Ми живемо. Ми живемо. Де ти прибрала, живемо? А тут так чисто. Ти не прибрала, свиня. А казала, прибрала. Чисто. Ти не прибрала, я сказала прибрати ці ящики. Та все, доть.